Привіт, хочу вам показати сьогодні свою поличку зі стрептокарпусами. І основну проблему вирощування те, що в мене занадто низька висота поличок, і я багатьох таких не бачу високих. Але сьогодні покажу вам красу. Це у нас дем піски времени. Дуже класний, дуже такі гарні кольори. Він великий такий. Ну, але ж, тому що він високий, то я не завжди бачу, що він квітне. Там далі дем Венеція. Теж такий величенький, дуже гарний узор у нього. Його вечірній Київ. Такий ось гарнесенький. Там далі я не дістану ручкою. Дем Шармель. Теж прекрасні такі ці венозні малюночки. І ось тут у мене поряд дем Волошки. Це він тільки в мене відкрився. Купувала діточку його. Дуже, дуже гарні рюшики ці. Така ось краса у мене стрептокарпусова. Тільки можна зазирати на неї, треба, щоб заглядати в поличку. Бо так не побачиш. Тільки бачу стурпачки від квітоносів. Ось такі красунчики квітнуть.